Доброго дня, шановні панове студенти. Ми сьогодні маємо чергових дві коротеньких лекції. Лекції номер 35-36, які стосуються руху на площині. І перед тим, як почати ці лекції, я вам просто нагадаю, що ці лекції ви можете знайти на моїй сторінці на факультеті. Для цього достатньо зайти на університет, механіко-математичний факультет. Персонал. Відповідно, зайти на Гутіка сторінку і методичні вказівки, де ви знайдете ці лекції. Це є 22-23 навчальний рік. Відповідно, обчислена геометрія і алгебра. Ось є лекції 35-та. Резюме щодо рухів на площині, також її запис на YouTube каналі. Ну, а також відповідно лекція 36. І відповідно її запис на YouTube-каналі. Я не буду дивитися, але ситуація є така, що всі ці лекції будуть так само записані сьогодні от лекції під лекцією номер 13. Але знову ситуація така, що будучи досить неуважним, я понадіявся на розв'язки в підручнику, яким я користувався. В лекції 36 є помилки в останньому прикладі. І я пропоную вам додаткові бали. Ті, хто протягом 24 годин виправить ці помилки, просто звичайні обрахунки, ті отримують додаткових 10 балів. Хто це зробить через 48 годин, додаткових 25 балів. На час починається рівно в 14:50 за київським часом. Отже, 24 години 9 травня на 10 балів, і якщо більше, тобто від 24 до 48 годин 5 балів. Ну що ж, я надіюсь, що це принесе якусь певну вам користь. Як казала моя знайома, бали потрібні. Я вас запрошую до чергових коротеньких лекцій про рухи. Дякую за увагу. Не забувайте також мене повідомляти про те, що ви прослухали лекцію. А ті, хто виправив ці задачі, попрошу вас в форматі Word чи PDF вислати на мою скриньку. Так само, як ви висилаєте повідомлення про те, що ви отримали, що ви прослухали лекції. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого. Бажаю вам успіхів, щастя, любові і миру. Все ніяк-ніяк. Такий день, що москалі нас будуть цапати. Дай Боже вам. До побачення. Всього найкращого. Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні у нас буде така, як би сказати, заключна лекція про щодо рухів на площині. Ну, так і буде називатися. Резюме щодо рухів на площині. Отже, ми починаємо нашу лекцію номер 35. Ми визначили рухи і показали, що рух площини повністю визначається тим, що він робить з трьома неколінеарними точками. І що кожна
і що його можна описати в термінах трьох дуже простих рухів, а саме паралельного перенесення, обертання навколо точки та відбиття стосовно прямої. Щоб зрозуміти такі рухи, достатньо добре зрозуміти ці три примітивні типи рухів. Рухи на площині є такими, що зберігають орієнтацію або розвертають орієнтацію. Причому жорсткі рухи є рухами, що зберігають орієнтацію. Відбиття змінюють орієнтацію. Інший спосіб описати рух на площині – це жорсткий рух або композиція жорсткого руху та одного відбиття. Насправді, ми можемо припустити, що відбиття, якщо це необхідно, це просто відбиття стосовно осі Х. Об'єднавши різні відомі нам факти, тепер дуже легко описати рівняння довільного руху площини. Теорема 2.2.52. Кожен рух М на площині визначається рівнянням вигляду. Х' дорівнює АХ плюс БУ плюс С, Y' дорівнює плюс-мінус мінус БХ плюс АУ плюс Д, де А квадрат плюс Б квадрат дорівнює одиниці. Навпаки, кожна така пара рівнянь визначає рух на площині. Доведення. Нехай М від нуль вектора, це при русі, значення при русі М дорівнює вектором з координатами CD. І визначимо паралельне перенесення Т за формулу. Т від П дорівнює П плюс вектор з координатами CD. Нехай М' дорівнює Т мінус першим, тобто обернений до паралельного перенесення композиція з М. Тоді М дорівнює Т М' і нерухомою точкою руху М' є початок координат. Випадок 1. Рух М зберігає орієнтацію. У цьому випадку рух М' зберігає орієнтацію та за теоремою 2.2.51, яка стверджує, що жорсткий рух площини, що має одну нерухому точку П, є об'єднанням, є обертанням, перепрошую, навколо точки П. Тоді за цією теоремою має бути обертання, рух М' має бути обертанням навколо початку координат на деякий кут тета. Нехай А дорівнює косинус тета і Б дорівнює мінус синус тета. Очевидно, рівняння для руху М має бажаний вигляд. Розглянемо випадок 2. Рух М розвертає або змінює орієнтацію. Нехай S відбиття стосовно осі X, тобто S від XY дорівнює X мінус Y. Оскільки рух M' розвертає орієнтацію, то звідси випливає, що рух R, який є композицією S і M' зберігає орієнтацію. Але відображення R має початок координат як нерухому точку. Отже, R має бути обертанням навколо початку координат на деякий кут тета. Зауважимо, що композиція SR дорівнює композиції SS M' дорівнює M'. Визначимо числа А та Б аналогічно, як і в випадку 1. А дорівнює косинус тета і Б дорівнює мінус синус тета. Знову легко бачите, що рівняння для руху дорівнює, значить, має вигляд такий, М дорівнює Т композиція М' дорівнює Т композиція С композиція Р має бажаний вигляд. Це завершує доведення першої частини теореми. Другу частину теореми залишаємо слухачам в якості вправи. Приклад 2.2.53 ілюструє друге твердження теореми 2.2.52. Приклад. Покажемо безпосередньо, не використовуючи теорему 2.2.52, що перетворення М площини визначене рівнянням Х' дорівнює корінь з 3 на 2Х плюс 1 друга Y плюс 5
і y' дорівнює 1 друга х, мінус корінь з 3 на 2 y плюс 7 є рухом. Розв'язок. Визначимо паралельне перенесення t за формулою tx, y дорівнює xy плюс 5, 7. Нехай r – обертання навколо початку координат на кут мінус π на 6. І нехай s – відбиття стосовно осі x. Легко бачити, що m є композицією t, s і r. А отже, відображення m є рухом, оскільки воно є композицією рухів. Теорема 2.2.52 стверджує, що рухи можуть бути зображені п'ятьма дійсними числами а, b, c, d і плюс-мінус одиниця в залежності від знаку. Жорсткі рухи можна зобразити чотирма дійсними числами. Той факт, що рух визначається п'ятьма числами, веде до іншого способу розв'язання руху, коли він визначений деякими точками та їхніми образами. Для невідомих коефіцієнтів просто розв'язується рівняння в теоремі 2.2.52. Розв'язування п'яти невідомих виявляється не таким складним, як можна здатися в даному випадку. Давайте ми ще раз нагадаємо теорему 2.2.52, так? От про що, про який йшло мова коефіцієнта. Далі, ми б хотіли б дати більш повну геометричну інтерпретацію руху, який наведений наслідком 2.2.39. Значить, що він каже? Що кожен рух площини зображається з паралельного перенесення, обертання та або, можливо, відбиття. Лема. Кожен рух М площини, який змінює орієнтацію та для якого початок координат є нерухомою точкою, це відбиття стосовно прямої, що проходить через початок координат. Доведення. Нехай P – нерухома точка площини. Якщо P – нерухома точка відображення M, то за, перепрошую, нехай P – не нульова точка площини. Якщо P – нерухома точка відображення M, то за теоремою 2.2.40, яка стверджує наступну річ, що рух M площини, який має дві різні точки A та B, нерухомими, так? І є або тотожнім відображенням, або відбиття стосовно прямої L, яка проходить через точки А та Б. Отже, з цієї теореми випливає, що, що рух М – це відбиття стосовно прямої, яка проходить через початок координат і точку П. І ми завершили доведення. Тому ми припускаємо, що P' дорівнює М від П і не дорівнює П. Нехай Q – середина відрізка P'', а S – відбиття стосовно прямої, яка проходить через початок координат і точку Q. Очевидно, що значення відображень S і M зберігають початку координат, початок координат і в точці P. За наслідком 2.2.50, який стверджує, що два рухи, які зберігають орієнтацію площини і узгоджуються в двох різних точках, збігаються. За цим наслідком ми маємо, що S і M – це одне та, і те ж саме відображення. Отже, лему доведено. Означення. Відбиття ковзання чи ковзне відбиття – це композиція відбиття стосовно прямої L, за яким слідує паралельне перенесення з ненульовим вектором паралельного перенесення, яке паралельне прямій L. Як це зобразено на наступному малюнку? Відбиття з паралельним ковзанням, так? Чи відбиття ковзання. Теорема. Кожен рух М площини, що розвертає орієнтацію, є або відбиттям ковзання. Доведення. Якщо початок координат є нерухомою точкою
рукою руху М, то твердження теореми випливає з леми 2.2.54, яка стверджує, що кожен рух М площини, який змінює орієнтацію та для якого початок координат є нерухомою точкою, це відбиття стосовно прямої, що проходить через початок координат. Припустимо, що точка П, яка є образом початку координат стосовно руху М, відрізняється від початку координат. І нехай те паралельне перенесення, яке відображає початок координат у точку П. Нехай М-штріх є композицією оберненого до Т та М, тоді М-штріх є рух, який розвертає орієнтацію, та початок координат є його нерухомою точкою. Отже, за лемою 2.2.54, про яку ми згадували, так, рух М-штріх є відбиттям. І оскільки М є композицією рухів Т і М-штріх, то рух М є відбиття ковзання, що завершує нашу теорему. Наступна теорема. Теорема 2.2.57. Кожен рух М площини є або паралельним перенесенням, або обертанням, або відбиттям ковзання. Доведення. Якщо М – жорсткий рух, то М є паралельним перенесенням або обертанням за теоремою 2.2.42, яка стверджує, що множина всіх паралельних перенесень і обертань площини є підгрупою всіх рухів, множина всіх обертань сама по собі не є групою. Якщо М не є жорстким рухом, тобто якщо М розвертає орієнтацію, то рух М є відбиттям або відбиттям ковзання за теоремою 2.2.56, яка стверджує, що кожен рух М площини, що розвертає орієнтацію, є або відбиттям ковзання, що завершує доведення теореми. І нарешті, останнє слово про те, чому термін конгруентне перетворення іноді використовується замість терміна рух. Слухач може пригадати поняття конгруентні фігури з його чи її курсу евклідової геометрії в середній школі, у якому швидше за все ніколи не було насправді точного означення. Ну, ми можемо це тепер зробити. Означення. Дві фігури називаються конгруентними чи рівними, якщо існує рух, який відображає одну фігуру іншу. Ну що ж, на цьому я завершую свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ви прослухали мою лекцію. Бажаю вам успішного навчання і чекаю ваших повідомлень, що ви прослухали цю лекцію на мою пошту. Дякую, до побачення. Дай Боже вам здоров'ячка. Сьогодні важкий день, 9 травня, і наші кацапи вже зрані не дають спати нікому, а для багатьох на сході це цілу ніч. Дай Боже, щоб в нас було добре. І нашої перемоги. До побачення, всього найкращого. Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчисленої геометрії і алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція номер 36, де присвячена реперам на площині. Отже, ми починаємо нашу лекцію 36. Перш ніж залишити тему рухів у площині, ми хочемо обговорити інший підхід до їхнього визначення. Той, який буде особливо потужний у високих вимірах. Означення. Репером у лінійному просторі R2 називається впорядкована трійка F, яка складається з векторів U1, U2 і P, так, де P – точка, та U1 і U2 – вектори, які визначають ортонормований базис у лінійному просторі R2.
Якщо впорядкований базис U1-U2 індукує стандартну орієнтацію, то ми будемо говорити, що репер F орієнтований. Прямі, які визначаються точкою P і напрямними векторами U1 і U2, називаються X-вісю та Y-вісю відповідно репера F. Точка P називається початком координат репера F. Репер E1 і 2, 0 називається стандартним, чи О, так, називається стандартним репером у лінійному просторі R2. Щоб спростити викладення, ми іноді використовуватимемо позначення E1, E2 замість E1, E2, О. Репери можна розглядати як визначення нової системи координат, як це зображено на наступному малюнку. Так ось, репер E1, E2, вісь X, вісь Y, так. Вони також будуть пов'язані з перетворенням природним шляхом. Якщо F, репер, який складається з векторів U1, U2 і початку координат точки P, і якщо U1, вектор U1 має координати U1, U1, U2, U1, U2, а вектор U2 має координати U2, U1, U2, U2, і точка P має, чи вектор P, чи точка P має вектор має координати MN, то визначимо відображення TF за рівностями. X' дорівнює U1, U1, X плюс U2, U1, Y плюс M. Y' дорівнює U1, 2X плюс U2, 2Y плюс N. У матричній формі відображення TF має вигляд. TF від XY дорівнює XY помножити на матрицю U1, U2 векторів, так, плюс вектор P. Твердження. Відображення TF є рухом. Доведення. Оскільки U1, U2 ортонормований базис, то маємо, що U1, 1 до квадрату плюс U1, 2 до квадрату дорівнює одиниці, аналогічно U2, 1 до квадрату плюс U2, 2 до квадрату дорівнює одиниці. А також U1, 1 на U2, 1 плюс U1, 1 на U2, 2 дорівнює нулю. Ну, це природньо ортонормований базис, вектори є одиничні, так, U1, U2, це вже перша рівність, і він, крім того, вони є ортогональні, тобто перпендикулярні. Це звідси слідує друга рівність. З цього легко випливає, що рівняння 1 мають вигляд рівнянь теореми 2,2,52. Ось. Як ми бачимо. Що й доводить твердження? Якщо ми думаємо про репер для визначення нової системи координат, то ми можемо знаходити координати точок на площині стосовно репера. Означення. Координати точки стосовно репера називаються реперними координатами. Реперні координати стосовно стандартного репера називаються світовими або зовнішніми координатами. Оскільки відображення TF відображає початок координат в точку P, вектор 1, 0 у точку P плюс U1 і 0,1 у вектор P плюс U2, то ми можемо уявляти, що відображення TF відображає реперні координати в світові координати. Існує твердження, обернене до твердження 1. Нехай M – рух, який визначається рівностями, X' дорівнює AX плюс BY плюс M, Y' дорівнює CX плюс DY плюс N, де A квадрат плюс B квадрат дорівнює одиниці. Нехай U1 вектор з координатами AC, U2 вектор з координатами BD і точка P має координати MN. Твердження. 2. U1, U2 – ортонормований базис і U1, U2, P – репер. Доведення.
Це випливає з теореми 2.2.52. Оскільки за цією теоремою маємо, що c дорівнює мінус kb, d дорівнює ka, для k дорівнює плюс-мінус одиниці, і a квадрат плюс b квадрат дорівнює одиниці. Розуміло, чому ця теорема 2.2.52 використовується. Твердження 1 і 2 можуть бути підсумованими, сказавши, що існує взаємно однозначна відповідність між реперами та рухами. Спеціальний випадок, коли P дорівнює нулю, так, стверджує, що існує взаємно однозначна відповідність між ортонормованими базисами та рухами з нерухомою точкою 0. Ну, чи то початком координатичного слова. Приклад. Розглянемо обертання R навколо початку координат, яке визначено за формулами x' дорівнює 3 п'ятих х мінус 4 п'ятих y, y' дорівнює 4 п'ятих х плюс 3 п'ятих y. Вектори U1 з координатами 3 п'ятих мінус 4 п'ятих і U2 з координатами 4 п'ятих 3 п'ятих очевидно утворюють тут ортонормований базис. Ну, зрозуміло, якщо У1 взяти довжину його, то одиничка, У2 так само одиничка. Ну, якщо ми їх перемножимо скалярно чи точково, так, ми побачимо, що їхній добуток дорівнює нулю. Позначення. Рух ТФ зазвичай просто позначається через F і називається рухом, який визначений репером F. У даному випадку використання F для позначення як реперу F, так і руху TF не повинно викликати плутанини, оскільки з контексту завжди буде зрозуміло, чи мова йде про репер, чи про відображення. Наведені вище спостереження спонукають до простого способу отримати обернений рух. Знову розглянемо рівняння 1, x' дорівнює u1, 1x плюс u2, 1y плюс m, y' дорівнює u1, 2x плюс u2, 2y плюс n. Нехай r-рух, визначений за формулою rxy дорівнює xy помножити на матрицю, складену з векторів u1, u2, і паралельне перенесення t, визначене за формулою t від q дорівнює q плюс МН плюс вектор з координатами МН. Зверніть увагу на те, що рух R насправді є обертанням, якщо репер орієнтований. Тоді як відображення F, яке є композицією T і R, і F обернений F, тоді дорівнює обернене R, композиція обернене T. Однак легко перевірити, що добуток матриці, значить, коли ми розглянемо матрицю першу, яка складається з векторів U1, U2, а другу матрицю, яка складається з транспонованих векторів U1, U1 транспонований, U2 транспонований, він дорівнює матриці скалярного добутку U1 на U1, U1 на U2, U2 на U1, U1 на U2, і це є одинична матриця розміром 1, 2 на 2, перепрошую. А це доводить, що обернені до матриць U1 і U2, і U1 транспоновано, U2 транспоновано, є їхні транспоновані матриці. Знову розглянувши приклад 2.2.61, зауважимо, що транспонована до матриці такої ж з елементами 3, 5, мінус 4, 5, 4, 5, 3, 5 є обернена до цієї матриці. Значить, 3 п'ятих, 4 п'ятих, мінус 4 п'ятих, 3 п'ятих. Отже, f мінус першому відображення, яке визначається за формулою, f мінус першому від x, це є x, y мінус p, так, помножити на матрицю, значить, у 1 транспоновано, у 2 транспоновано, де у 1 і у 2 це є вектори. Або у вигляді рівнянь x' дорівнює u1, 1, x мінус m плюс u1, 2, y мінус n. Y' тут помилка є, перепрошую,
y' дорівнює u2,1 x мінус m плюс u2,2 y мінус n. Ну і відповідно рівняння 1, 2, 3 і 4 є фундаментальними, та їх варто запам'ятати. Ну, ще раз нагадаємо, 1, 2, так ось 1, так само 2 ми згадували там. Вони підсумують основні співвідношення між реперами та рухами. Завершуємо це обговорення рухів декількома прикладами. Приклад. Знайти рівняння для обертання навколо початку координат, яке відображає точку А з координатами 2, 0 у точку Б з координатами 1, корінь з 3. Розв'язок. Все, що нам потрібно зробити, це нормалізувати вектор B, так, з координатами 1, корінь з 3 до одиничного вектора. У 1 дорівнює 1, 2 корінь з 3 на 2. І поєднавши цей вектор з ортогональним до нього вектором У2 з координатами мінус корінь з 2 на 2, 1, 2, так, який вибираємо так, щоб упорядкована пара векторів У1, У2 індукувала стандартну орієнтацію, ми отримуємо репер F У1 з векторів У2. Цей репер визначає шукане обертання. Наступний приклад. Знайдіть рух М, який відображає початок координат у точку А з координатами 3, 0 і напрямлену Х-вісь у напрямлену пряму L1, як це зображено на наступному рисунку. Розвиток. Визначимо репер F з векторів U1, U2 і точки А так. Вектор У1 це є вектор АБ, поділити на його довжину, і він буде мати координату 1 на корінь з 5, 2, поділити на корінь з 5. Вектор У2 має координати мінус 2, поділити на корінь з 5, 1 на корінь з 5. Тоді М, який є відображення М, яке є, визначається репером F, є шуканий рух. Насправді М є жорстким рухом. Приклад 2,2,64 легко узагальнюється на знаходження руху, який відображає х-вісь і початок координат на будь-яку іншу пряму та точку. Взявши обернення до цього відображення, ми можемо відобразити довільну пряму на х-вісь. Ми можемо піти ще далі. Приклад 2,2,65. Знову розглянемо цей самий рисунок. Ми знайдемо рух М, який відображає точку А з координатами 3, 0 в точку С з координатами 0, 3. І напрямлену пряму L1 на напрямлену пряму L2. L1 на L2 і точку А з координатами 3, 0 в точку С з координатами 0, 3. А 3, 0, точку з координатами 0, 3. Розв'язок. Дотримуючись підходу, використаного в прикладі 2,2,64, ми можемо відобразити x-вісь на пряму L2, використовуючи відображення G, де G репер W1 складається з векторів W1, W2 і точки C. І W1 – це вектор CD поділити на довжину його, де мати координата 1 на корінь з 5, мінус 2 на корінь з 5, а W2 – це вектор значить, з координатами 2 корінь з 5, 1 на корінь з 5, який є ортонормований. Якщо F репер визначений в прикладі 2,2,64, то M дорівнює G композиція до обернення до F, жорсткий рух, який робить те, що ми хочемо. У термінах рівнянь маємо, що обернення до F визначається за формулою X' дорівнює 1 на корінь з 5 помножити на X мінус 3 плюс 2 на корінь з 5 на Y, а Y' дорівнює мінус 2 корінь з 5 помножити на X мінус 3 плюс 1 на корінь з 5 Y. І G дорівнює X'
І G визначається так: х штрих дорівнює 1 на корінь з 5 на х мінус 3, плюс 2 на корінь з 5 y, а y штрих дорівнює мінус 2 корінь з 5 на х мінус 3, плюс 1 на корінь з 5 y плюс 3. І відповідно рух M тоді визначається так: х штрих дорівнює мінус 3 п'ятих х плюс 4 п'ятих y плюс 9 п'ятих, y штрих дорівнює мінус 4 п'ятих х мінус 3 п'ятих плюс 27 п'ятих. Переглядаючи розв'язок з прикладу 2.2.65, слухач може задатися запитанням, чи була особлива причина для вибору конкретних ортонормованих базисів U1, U2 і W1, W2. Це зовсім не так. Важливе спостереження полягає в тому, що незалежно від вибору три точки А, А плюс вектор У1, А плюс вектор У2 будуть відображені в точки С, С плюс вектор W1, С плюс вектор W2 відповідно. Пряма, яка визначається точками А і А плюс У1, буде відображена на пряму, яка визначається точками С і С плюс вектор W1. Ми могли змінити базиси У1 плюс-мінус У2 і W1 плюс-мінус W2, або мінус У1 плюс-мінус У2 і мінус W1 плюс-мінус В2. І ми б отримали відповідь на нашу задачу. З іншого боку, якщо ми хочемо отримати жорсткий рух, то все, що ми не будемо міркувати довільним чином, у нас є ще вибір, але наші базиси повинні породжувати однакову орієнтацію площини. Зокрема, наприклад, ми не зможемо вибрати базиси U1, U2 і W1 мінус W2. З прикладу 2.2.65 легко побачити, що репер можна легко використовувати для розв'язання загальної задачі відображення однієї напрямленої прямої та точки на іншу напрямлену пряму та точку. Користувачеві слід порівняти цей підхід із тим, як задача була б розв'язана без реперів. Справжня математика насправді і є такою ж. Ортонормовані базиси мають косинуси кутів, які використовуються для повороту, що міститься в них наявно. Нагадаємо, що компоненти одиничного вектора є просто напрямними косинусами. Тим не менш, з реперами потрібно просто побудувати ортонормовані базиси, а це легше, ніж безпосередньо возитися з кутами. Нарешті, можна також використовувати репери для визначення рухів, які відображають три точки на інші три точки. Наприклад, припустимо, що ми хочемо відобразити рух М, який відображає точки А, Б, С в точки А штрих, Б штрих і С штрих відповідно. Ну, або це не має різниці, це і вектори, які це зображено на рисунку. А, Б, С, так. Відповідно, А штрих, Б штрих, С штрих. Нехай F, це є репер складається з векторів U1, U2 і точки А, і отриманий з одиничного вектора співнапрямленого до вектора AB, і з одиничного вектора співнапрямленого до ортогонального доповнення вектора AC стосовно вектора AB. Нехай F' це репер, який складається з векторів U1, U2 і точки A'. Отриманий подібним чином з точок А штрих, Б штрих і С штрих, тоді рух М, який дорівнює композиції F штрих і обернено до F, дорівнює якраз саме такий, так? Приклад. Знайдіть рух М, який відображає точки А, Б, А відповідно з координатами мінус 2, 1, Б з координатами 0, 2 і С з координатами мінус 2, 4 у точки з координатами А штрих 4 з координатами 4, 0, Б штрих з координатами 6, мінус 1, С штрих з координатами 4, мінус 3 відповідно. Розв'язок. Перше завдання – визначити репери F штрих, які визначаються векторами U1, U2 і точкою А, і відповідно F штрих, які визначаються векторами U1 штрих, U2 штрих і точкою А штрих, так, щоб рух M дорівнював
Композиція рухає в штрих і обернена до F, як це зображено на рисунку. Щоб отримати ортонормовані базиси, застосуємо алгоритм Грама-Шміта до упорядкованих базисів А, Б, А, С і, відповідно, А-Б і А-С. Ми залишаємо це як право для слухача. Ну і в результаті наших обчислень ми отримуємо, що У1 дорівнює 1 п'ята помножити на вектор з координатами 2, 1, у 2 дорівнює 1, це, перепрошую, на корінь з 5 на вектор з координатами 2, 1, у 2 це 1 на корінь з 5 на вектор з координатами мінус 1, 2, і відповідно у 1 штрих це є 1 на корінь з 5 на вектор з координатами 2, 1, і у 2 штрих це 1 на корінь з 5 помножити на вектор з координатами мінус 1, мінус 2. Зрівнянь 3 і 2, так, зрівняння 3 визначається як, що f мінус першому від x, y дорівнює x, y мінус p, помножити на матрицю складено з векторів транспонованих у 1, транспоноване у 2, транспоноване, і tf від x, y дорівнює x, y помножити на матрицю з векторів, складено з векторів у 1, у 2 плюс вектор p, випливає, що f мінус першим від x, y дорівнює x плюс 2, y мінус 1 помножити на відповідну матрицю, такий вектор з координатами помножити на відповідну матрицю з елементами 2 корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5, 1 на корінь з 5 на 2 корінь з 5, і f штрих від x, y дорівнює x, y вектор помножити на матрицю з координатами 2 на корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5 мінус 2 на корінь з 5 плюс точка А штрих плюс. І х штрих, y штрих дорівнює m від x, y, так і дорівнює, відповідно, ці нові координати будуть мати х штрих, y штрих, так що це дорівнює x, вектор з координати x плюс 2 на y мінус 1, помножити на ось таку матрицю, ще раз на таку матрицю і додати ось такий вектор з координатами 4, 0, так. Звідси впливають такі рівняння для руху m, х штрих дорівнює x плюс 6, y штрих дорівнює y плюс 1, так. Ну, після відповідних перемножень ми отримаємо цих матриць, ми отримуємо такі результати. Легко перевірити, що цей рух відображає точки А з координатами мінус 2, 1, Б з координатами 0, 2 і С з координатами мінус 2, 4 у точки з координатами А штрих 4, 0, Б штрих 6, мінус 1, С штрих 4, мінус 3 відповідно. Ми це пропонуємо, ми це залишаємо читачеві, бо тут немає великих проблем, просто підставте координати і побачите, що вони будуть. Якщо ви підставите координати точки А, це що буде? Мінус 2 плюс 6, це буде 4, так? І Y-штрих підставити, я перепрошую, тут якась є помилка. Ну, зараз ми ту помилку, тут десь є помилка, скоріше все, що тут мало бути. Добре, я пропоную виправити, перерахувати, бо мабуть я тут просто зробив помилку. Ну що ж, спостережливий слухач може помітити, що, просто подивившись на рисунок, ось цей так, що існують простіші способи розв'язання задачі з прикладу 2.2.66. Наприклад, рух М також можна отримати паралельно перенесши точку А в точку А-штріха, а потім зробивши відбиття стосовно осі Х. Однак, щоб підкреслити те, що було сказано раніше, використання реперів – це систематичний підхід, який можна запрограмувати на комп'ютері. Комп'ютери не можуть дивитися. Ну що ж, дякую вам за увагу. Я на цьому закінчую лекцію. Закінчуємо лекцію про рух. Я вам нагадую, що ви мені післали повідомлення, що ви послухали цю лекцію. Бажаю вам успішного навчання, закінчення успішного першого курсу, ну і мирного неба, і закінчення війни в першу чергу. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.